Ale що ти, Анатолій, намолюєш поза мене трохи? Будучи на війні, можна сказати, не на одній війні, я починав свій життєвий шлях з Нагорного Карабаху. Це мій був самий перший бойовий досвід, який я ще не сприймав як війна, але в свої роки вона мене десь щось в чому загартовувала. Після Нагорного Карабаху, вже будучи тут у нас в маленькій Україні, це була велика перебудова, і я не був осторонь, тому що розумів і бачив ті совіти, які тільки грабили, розбивали нашу країну, і країна йшла в нікуди. І вже з Майдану ми побачили десь, було ще на помаранчевій революції, легенькі такі якісь надії, але надії не закріпилися надовго. От. Був такий перелом, який багато раз в нашій гненькій Україні цей перелом був. І вже можливо так сказати, що Янукович нам допоміг, прискорив із своїм другом, з Путіним, поміняти нашу Україну. І вже, будучи на війні в АТО, так сказати, антитерористична операція, яку її назвали, ми не давали просунутися ці навалі далі на Україну. От. І ми показали, хто ми такі є. От. І дали значення нашого українського народу. В АТО я був в 14-й бригаді, Володимир Орленський. Півтора року провоював на різних напрямках. Роботу робили добре. Перейшов, так як я не буду ще військовим, то я перейшов знову вже в своє цивільне життя, от, в якому ми вже побратими, які були на війні, ми підтримували один з одним вже зв'язки. Зв'язки були, це як морально, от, як допомога десь в якихось справах. У нас, так би можна сказати, після того, вже була нова сім'я. Нова сім'я, вона була крепка, тому що люди дуже багато пізнаються в війні. У них вже бачення міняється нашої України. І оцей шлях, ми вже бачимо, куди ми йдемо, за що ми відстоюємо, за що наші хлопці гинуть. І тут нас вже, як можна сказати, ззаді немає вже. Тримаючи, підтримуючи дружбу з Валерієм Красняним, з Барсом, позивний Барс, ми дуже багато спілкувалися, але спілкувалися знову вже, у нас завжди було з військової справи, і потім ми допомагали нашим же побратимам. Барс був представником президента Чернівецької області по антитерористичній операції. Я був представником в районному центрі, допомагав так само. Це дуже багато було питань болючих, як виділення землі, як лікування, протезування, такі різні напрямки. Ну, ми вже як знали вже цю структуру, то ми старалися допомагати, і щоб хлопці не впадали в якісь вічі цієї справи. І спілкування так же само з Барсом. Пам'ятаю, він неодноразово казав, що дивіться, братцю, готується повномасштабна вже, широкомасштабна війна. Вона неминуча. І нам треба якось не розслаблятися. І знати, що якщо воно буде, щоб бути в строю. Я задній ніколи не давав, сказав, що і як тримати в курсі. Він каже, Барс, ну що тримати в курсі? Ти сам знаєш, і рюкзак, і що там має бути в рюкзаку. 20 хвилин на збір, і все, і поїхали. Все ясно. Вже більш ближче до повномасштабки. Ну, в Барса було більш таких інформативних джерел. То він вже мене підтягував, вже казав, що дивися, воно вже десь
приближається, все ближче і ближче вже має бути. Якщо ми вже, в принципі, в зиму входили, знали, що повномасштабна війна буде. От. Ну, так сталося вже дійсно ці числа, що весь світ знає 24 числа. Я рано проснувся і дивлюся, що війна. Старався з Барсом не говорити довго по телефону, у нас були більш такі конкретні, що ми могли зустрітися, а не розбалікувати. Я кажу: Барс, що таке? Він каже: ну, що то, що я тобі казав. Я зрозумів, каже, я зараз через 20 хвилин буду тебе вдома. Я приїжджаю, ми зустрічаємося. Говорить: ну що, все то же саме, каже, змін ніяких немає. Що треба, рюкзак є. І все на поготові, команда виїжджає. Команда виїжджає, ми їхали в Київ. Ми з собою по дорозі доукомплектовували команду, яку, які вже були на війні, які вже знали справу свою, що і як працювати. І наша задача була пробратися в Київ, тому що Київ брали в осаду, і не здати Київ, тому що раз була така задача, Барс знав чому, що і як, він вже до цього знав. Нам не просто було пробратися, тому що вже танки обстрілювали, вже Житомирська траса, вже йшла війна. От. Але селами якими, з дачами, ми з трудом пробралися в центр Києва. І вже там зразу ж з перших хвилин зброя у нас була. І все, хлопці, до роботи. Так що у нас перші дні це була робота по Києву. Я не втомився, сили я маю, я ворогів у твіді не пускаю, наче два різні світи. Я не втомився, а ти. Наче два різні світи, я не втомився, а ти.